Усі привіт! З вами Алекс, і ви на каналі Let's Play Українською. Сьогодні у нас знову іграшка Eurotrack Simulator 2. І перед тим, як почати, я розкажу про одну маленьку новину, яка от, в прямому розумінні стосується даної гри на каналі. Якщо хтось не знає, основні всі події відбуваються, що стосуються каналу, це у моїй групі у ВК, яка є офіційною групою каналу. Отже, там зараз проходить конкурс. Якщо хтось не знає, не підписаний на неї, не цікавиться нею, то проходить конкурс, в якому ви можете виграти ліцензійну копію гри Eurotrack Simulator 2. В першу чергу це я роблю для того, щоб, звичайно ж, поширити канал в люди. Трішки зроблена маленька реклама на рахунок цього. Бо без цього ніяк. Хочеться канал розвинути, хочеться український підтримати, а поки що ніяк не виходить. І, звичайно ж, ще головною причиною є те, що, як я вже неодноразово говорив, мені гра досить подобається, однак люди не дуже нею цікавляться, які підписані на канал, і таким чином я спробую залучити любителів Eurotrack Simulator на канал. Тому, якщо ви хочете також взяти участь у цьому конкурсі, підписуйтеся на групу ВК, чи там паблік, як вони там правильно називаються. Посилання на саму групу буде в описі, ну, в принципі, під кожним відео завжди є. Також я там в описі залишу посилання на сам пост, який розповідає про умови участі в конкурсі. Там умови елементарні: підписатися на групу, підписатися на канал, розробити репостного запису і все. І через тиждень, ну, точніше, ну, приблизно через тиждень, тому що я не знаю, коли з'явиться це відео, в середу 30 вересня у нас буде результати цього конкурсу. Вони будуть проведені, підсумки, точніше, проведені будуть на стрімі, які кожної середи з'являються у нас на каналі. Поки що стріми суто по грі Day Standalone, однак не знаю, що буде наступного тижня. Може ми Eurotrack зробимо якраз, оскільки пов'язано з цим. Ну, не знаю, ще буде видно. Залежить від того, як люди будуть говорити, підписники, наскільки будуть активніші до цього. Отже, беріть участь в конкурсі, і ви виграєте Eurotrack Simulator 2 іграшку. Якщо хтось не знає, є також і мультиплеєр у даній іграшці. Він, звичайно, тільки на ліцензійну копію, однак це окрема тема. Можливо, ми колись і доберемося до мультиплеєра, якщо, звичайно, буде багато поціновувачів даної іграшки на каналі. Добре, це маленький відступ щодо загального. Ну, а тепер ми повертаємося до самої гри. Отже, давайте візьмемо нове завдання. Так, ринок перевезень. Що нам пропонує ринок перевезень? Минулого разу ми зупинилися в Нюрнберзі. І куди ми можемо з'їздити? Ми можемо з'їздити в австрійське місто Грас, навіть не знаю такого. Можемо в італійську Верону. До речі, цікаво в Італії, як там виглядає. Я ще навіть не чув про Італію. Можемо в швейцарський Цюріх. Можемо в Кьоль німецький. В австрійську столицю Відень. В Мец французький, де ми вже були. Магдебург, де ми були. І німецький Штутгарт. Багато цікавого є всього. Можемо в Італію поїду коли б, а? Хоча цікавіше, напевно, би в Відень було поїхати. Мені би, я так думаю. 18 тонн помідор повезти, а? З іншої сторони, цікаво і в Цюріх поїхати, повезти от такі цистерни високого тиску. Або просто цистерни. Або просто екскаватор. Ух, як це тяжко. Ні, я все ж думаю, що ми поїдемо у Відень. Напевно. Чи в Цюріх. Схоже, у нас знову буде довга серія, оскільки маршрути то всі довгі.
які цікаві для мене. Тут ще мец, ну, це таке, плюс грошенят малувато. А тут непогано, от відні, дають аж майже 14 тисяч. Добре, їдемо в Відень, вирішено. Веземо помідори, програмуємо ціль. Там також 500 кілометрів, щось таке, але. Так, ну давайте заведемо двигун. Вмикаємо передачу, і мені здається, десь прямо звідси ми будемо їхати, ні? Це наше. Давайте глянемо. Так, от, навіть нікуди не потрібно їхати, це круто. Ось, прям тут, ні, з лівої сторони десь. Мені здавалося, що справа є. Ну, давайте. Їдемо. Причіп зараз візьмемо і відправимося. Прекрасно, що навіть нікуди не треба їхати, що ми прямо тут і залишилися. Ось, супер. Так. Чіпляємо причіп. Вмикаємо передачу, відпускаємо тормоз і поїхали вперед. Отже, їдемо в Австрію. Ми ще в Австрії не бували, тим більше в столицю. Взагалі, кажуть, дуже гарне місто. Так, нам направо. Нас, як завжди, зараз ніхто пропускати не захоче. Нам прийдеться півгодини чекати. Ну, пустіть же ж. Ох. Ну, пустіть же ж мене. Що за люди? Давайте після цього. Поїхали. Скільки це буде до післязавтра? Хоч би хтось її пропустив. Ай, безсовісні. Так, а тут ще якийсь ізотор. Що тут таке? Всі на заправку поїхали, чи що? Ну, добре, добре. Почекай. Ого, і скільки є тут ізотор. Там світлофор, я бачу, так. Нам, напевно, потрібно би було маршрут подивитися. Можливо, ми щось би краще знайшли. Я щось забувся за нашу тактику, так звану, перед тим, як кудись відправлятися. Давайте, в принципі, глянемо на карту. Так, чи є тут краще десь маршрут? Ой, ні, не так. Я випадково. Можливо, цією стороною краще б поїхати, хоча... От сюди, ні? Мені здається, це було б краще, чим нам їхати от... Об'їжджати. А тут через Страсбург було б пошвидше. Так у нас... Це кілометраж. Ага, от 505 кілометрів, а якщо ми поїдемо от через Страсбург... 540, а це ще більше. А мені здається, там краща дорога, ні? В принципі. Добре, не будемо. Тут, ну все нормально. Добре, поїхали. Так, надіюсь, на цьому світлофорі ми довго стояти не будемо. Якийсь не дуже хороший світлофор, от прям на в'їзді. Ну це, напевно, відноситься він до міста. За нами вже також тягнучка намалювалася.
Ну, давайте, пошвидше. О, знову. Ну, наступний зелений ми вже мали би проскочити, я так думаю. Тут головне вниз не покотитися. Ну. Ух ти. Ми заглохли. Ну давай, ще трішки. Давай. Ми не встигли. На жаль, якби не заглохли, було б все нормально. Під гірку глохне, не витягує. Все, нарешті. Нібито проскочили. Довго дуже ми тут стояли, звичайно, багато часу витратили. Не глянув я, чи в нас важливий маршрут. У нас якраз так, це Нюрнберг був. Ще. І знову світлофор. Ух, що ж це таке? Так, нам потрібно повернути, до речі. Трішки. Я знаю, що ми неправильно стали. Ну, то що поробиш? Я надіюсь, зараз вийдемо на трасу і все буде вже нормально. Все. Нібито все вже ок. Дуже-дуже багато часу втратив. До речі, от я якось говорив, коли ми купляли вантажівку, після цього ми їхали і також їхали проти сонця. І говорив, що треба було дишок побільший купити. От черговий раз підтверджує, що дишок потрібно було купити побільший. Скільки сонце світить прямо в очі. Ох, ми ще й спати хочемо. Потрібно не забувати про ці різноманітні речі, такі як паливо і бажання поспати. Паливо ще 950 літрів, тобто досить багато, я думаю, нам вистачить, якщо по датчиках дивитися по нашому так званому монтованому комп'ютері, то 2000 кілометрів ще можемо проїхати, тобто ще декілька рейсів, а от спати нам досить сильно хочеться. Зараз десь буде заправочка, і ми, думаю, зупинимось. З іншої сторони, так, нам потрібно вже, напевно, фари увімкнути, оскільки вже темненько трішки. З іншої сторони, у нас зараз вже 8 година вечора, і нам прийдеться їхати вночі знову. Не дуже люблю їхати вночі. Подобається мені тут, до речі, дороги такі непогані, якраз відразу з'їзди особливо ці, оскільки мені найбільше не подобаються різноманітні такі з'їзди, коли приходиться там чекати десь, тобто з траси от з'їзд, окрема полоса, це нормально. А коли от та ж полоса, по якій ти їдеш, і з'їзд, це не дуже добре. Так, тунель. Тут, до речі, можуть бути радари. Так, я думаю, нам потрібно обігнати його, оскільки це він дуже-дуже довго тягнеться. Зараз після цієї, напевно, спробуємо обігнати. Скільки він їде? Він 60 чи що? От, ні. Не дав нам виїхати. Ще один їде. От, вже, думаю, тут зможемо обігнати. Так, у нас вже червоне прям спати, зараз ми будемо падати. Тільки очі закривати, напевно. Надіюсь, десь тут поблизу, та й буде якась стояночка, де ми зможемо постояти, трішки поспати пару годин.
Головне, щоб ми зараз не заснули посеред дороги. Так, так, шукаю, шукаю місце. Якщо на якомусь повороті з'явиться якесь наше бажання повністю заснути, це буде не дуже добре. Як назло, немає ні одної заправочки, ні одного нічого. Так завжди, якщо потрібно, то цього немає. Так, давайте відкриємо карту побільше. Ага, ось бачимо, попереду буде. Якщо все ок. Там, недалеко. Буде заправочка, на якій ми зможемо постояти і трішки поспати. Так, трішки порушуємо, оскільки поспішаю. Хоча з іншої сторони це погано. Оскільки на швидкості можна ще більше кудись заїхати. Так, нам... А, ні, це далі. Це далі, це не прям тут. Тут, до речі, от якісь ці знаки дорожні по-іншому виглядають. От там показують, що туди не їхати. От відразу прям. От цього не вистачало в там, центральній Німеччині, можна сказати так, от там зверху. Так, тут ми вже з'їжджаємо. Так, десь візьмемо, пропаркуємося. Можливо, ми відразу і заправимося. Давайте заправимося відразу. Так. 1,46 євро за літр. Ну, це трошки багатенько, якщо на наші гроші, а на їхні нібито нормально. Скільки нам потрібно? 494 літрів аж. Ну, окей. Ну, зато тепер ми будемо без проблем мати можливість їхати. Так, і тут трішки поспимо. Так, вимикаємо фари, вимикаємо двигун і лягаємо спати. О, до речі, проснулися якраз ідеально. 6 година ранку, схід сонця, супер, те, що потрібно. Ну що ж, давайте вимкнемо фари. Так, заведемо двигун. Так, ну і поїхали. Так, зараз знову будемо півгодини виїжджати. От тут якраз не вистачає додаткової полоси. Хоча для заправок я сумніваюся, що хтось буде робити додаткову полосу. Тут легковики так жнуть, що... Це нібито нас і пропускав, а нібито ні. От, здається, пропускає, ні? От, пропускає, все, ми поїхали. Ми поїхали. Добре. Хоча би хтось пропустив. От гарне так виглядає якраз. Зліва у нас сонечко сходить от спереду в такі сині-сині хмари. Досить-досить гарно. Так. Це я перевіряю, чи я дійсно ті, які потрібно фари увімкнув, оскільки в нас вже були проблеми з цим. І, до речі, нам залишилося ще 370 кілометрів, то ми проїхали там близько 540, здається, було. Ну, ще навіть половину не проїхали. Уже багато цікавого сталося, це і ці затори незрозумілі, і бажання поспати, і, в принципі, і поспали. Ніч проспали. Тому, напевно, якщо що, то потрібно от десь такий час і лягати спати. Тобто десь там година 9-8 саме ідеально. Просинаємося якраз під ранок, там
6-7 година ранку і супер. Самий кращий, на мою думку, варіант, коли можна буде розпочати свій маршрут. Ну, це тут, саме в грі. Так, їдемо знову трішки більше 80. Ну, поки що радарів не зустрічали. Це добре. Це досить непогано. Трафіку, до речі, дуже багато. І якось трішки дивно. Скільки, по-перше, на трасах його взагалі стільки багато рідко коли буває. Ну і по-друге, нам потрібно звернути, з'їхати полосу, змінити. Наскільки я бачу, то зараз буде проблема з цим. Скільки там на Прагу поворот направо. Тут це ті ж такі з'їзди, що мені не подобається, так. То якщо прямо і направо повертає, значить потрібно з'їжджати вже. Якось так. Ну, тут можна, напевно, вже з'їхати назад. Всі на Прагу поїхали, чи що. Нікого немає, практично трафіку на нашій, по нашому русі. Ну, ззаді бачимо, там хтось доганяє нас. Але спереді ми нікого не можемо догнати. Хоча, можливо, просто швидка їзда тут. Ніколи так і не дізнався, яка швидкість у легковиків. Ох, як же засліплює. Терміново потрібно буде купити цей більший дашок. У нас, до речі, вже 26,5 тисяч євро є. Після того, як ми купили вантажівку, ми вже трішки грошенят заробили. Купити дашок я хочу ще перефарбувати автомобіль на якісь більш цікавіші кольори. Це перше, що буду робити, а далі вже буду чимось іншим займатися. Ну, то трішки покращимо цей автомобіль, а пізніше вже, можливо, помаленьку будемо збирати на щось покраще. Це, звичайно, вже буде серйозніший автомобіль. До речі, цікавий міст. Ці підвісні такі упори, вони посередині, не по сторонах, як буває, а посередині. Якось так незвично. Так, що тут таке? Чи він притормозив то? Хтось вирішив вискочити з моста, чи що? Не ясно. Чи він також вирішив подивитися на цей такий незвичайний міст? Як я вже якось згадував, шкода, що немає назв річок. Можливо, вони просто звичайні там видумані, однак все ж було б цікавіше, якби річки дійсно були б справжні. Це би було зовсім інше. Тут, до речі, ходять слухи, що десь має з'явитися якийсь там DLS, там з різноманітними так званими прикрасами. Не знаю, як воно правильно називається, от такі різні, як вони там, пропорції чи що, ну, прикрасити ще свій салон можна буде якось. І це нібито повинно бути окремо DLS. Думаю, що не безкоштовне. Ну і крім того, також там готують якийсь черговий патч. Тобто гра все ще розвивається, навіть незважаючи на те, що десь вже досить швидко повинна з'явитися нова гра від розробників American Truck Simulator, тобто симулятор американських вантажівок. Десь, не знаю, напевно до кінця року. Можливо, швидше. Ну, тобто, обмеження максимально, це до кінця року цього повинна з'явитися ця іграшка. Обов'язково вона буде на каналі. Я вже придивився її, однак поки що купити її все ж не можна. Я якось згадував, що нібито можна, однак ні, не можна. Так, ось у нас кордон. Ми в'їжджаємо в Австрію. До речі, кордон ось саме такий, розширений, все ок, цікавий. Не так, як буває на деяких містах, де там, тільки не містах, а країнах. В'їжджаємо, там просто два пропорції стоїть, і все.
я розумію, що тут нібито між Євросоюзом немає таких, таких кордонів особливих. Ну, але вони не спрощені до такого вигляду, як вони тут є, між деякими країнами. От так як тут, це більш-менш нормально. Ну, то це, як називають там, стара Європа, оті карти, що ті ж країни, які з'явилися самі перші, от на них трішки все погірше. От на нових, до речі, Австрія, здається, в нові не входила. Нові це там Угорщина, що ще, ну, ці сам, ту сторону десь, сусіди, можна сказати, України, Польща. Ось на цих нових, то... Так, тут здесь десь радар, чи мені здалося. То там вже трішки все покраще виглядає. Тут якісь позначки такі незрозумілі. От справа. На цьому тунелі. Які тунелі сам? Такого ми тунелю ще не бачили. Це Австрія? Австрійський тунель якийсь? Ось, навіть те, що тунель повністю розділений. Ось на такі широкою-широкою смугою. Так, ось тут уже. А ні, це також. Це просто позначка, по якій полосі можна їхати. Так, я навіть не знаю, де нам, куди нам потрібно буде їхати, тому я поки що буду їхати от так прямо. От як бачимо, нам. Ага, нам прямо буде все ж їхати, значить нам потрібно змінити полосу. Так, не те. Ось на Грац. А там уже завернути після цього. Після цієї розвилки. Так, надіюсь, ніхто тут. Який піскок. Ніхто тут не буде заважати. Так, і тут десь зараз повинен бути поворот. Прям на трасі якось незрозуміло. Ми можемо тут також довго стояти. Так, ну тут ми в будь-якому випадку можемо їхати. Ага, все ок. Нікого немає, проблем ніяких немає, тому без питань їхати. Оце якби ми виїжджали, то би так. От дивіться, скільки вже назбиралося транспорту. А от з'їзд нормально, тому що по зустрічній смузі ніхто не їхав особливо. Також така цікава розвилка. Подобаються мені хороші розвилки різноманітні. Так, що тут у нас ніби все добре. З'їжджаємо, якщо все добре. Так, не то. Періодично клавішу якусь на ту зажму. Буває. Тим більше, що хочеш, намагаєшся дивитися активно на дорогу, щоб з цим не в'їхати, за всім слідкувати. Ось і бувають такі проблеми. Так, от цей лінз направо. Ну нам поки що прямо. А, ось це також такий з'їзд заокруглений. Ну нам ще, до речі, 150 км всього залишилося. Ось вже бачимо на знаках. У нас пише, от якщо по цій полосі будемо їхати, то вийдемо якраз в Відень. Тобто В'єна, чи як вона там, як на російській називається В'єна, то і тут на англійській так само пише, ну це Відень, якщо на українській. Дев'яносто би було хороше обмеження, однак не дозволяє нам цього робити. Обмеження в цих країнах для автомобілів. Так, виключимо вже, напевно, фари. Ми вже нормально собі їдемо. 9-та година, половина 10-ї навіть вже. Пізніше, напевно, знову десь повернемося. Ну, хоча я не буду загадувати, не знаю, де там у нас випадуть маршрути. Ну, планував, як я вже давно говорив, ось ці території так званої там майже Східної Європи, хоча це центральна, точніше, центральна Європа.
Тобі час хочеться і в Італію тут ж заїхати, ще не буде. Ось, я не знаю, ну, скільки приблизно карти я об'їду, там, по відсотках. У нас там відкрито, не знаю, до відсотків 15 карти. Можливо, хоча б з 50 відкриємо, тоді, напевно, вже за Скандинавію візьмуся. Можливо, до того часу якраз розпродаж якийсь буде. Хоча там зараз якраз, от, здається, в минулому чи позаминулому відео я розповідав, що була невелика знижка на гру. І цікаво, що після цієї знижки ціни різко піднялися. То вони зараз вже гра дорожче коштує. Ця ж Eurotrack симулятор, яку зараз розігрую я на каналі, в Steam коштує близько 12 доларів. То це вже досить немало. Сама Скандинавія, вона десь приблизно також коштує. Я зараз не знаю, не глянув ціну на даний момент, скільки вона коштує. Ну, також думаю, не менше, а можливо навіть і більше. Тому я все ж, напевно, дочекаюся якоїсь знижки. І тоді вже буде Скандинавія. Тим більше, що у нас ще досить багато цікавого, що ми не бачили на даній карті, можна сказати так, чи там частинах карти. От, чи навіть об'їздили там тільки-тільки сам центр. Там навіть не центр, як це назвати, старий-старий світ. Саме в іграшці він називається Старий світ. Хоча от ті же ж Австрії ми ще не бували, в Італії не бували. Швейцарія. Ну і багато-багато ще різноманітних країн. Так, знову трафік величезний. Цікаво, можна молоко вести? Мені цей. Це швидше цього якісь паливоматеріали. Як там паливі? Мастильні матеріали, паливомастильні матеріали. Однак мені здається, чи там людини. Що це молоковоз. Так він виглядає. Так, останні там 60 кілометрів залишилося. Вже десь під'їжджаємо до Відня, тому, напевно, тут стільки багато транспорту. Це ж столиця Австрії. І, напевно, одне з найбільших міст тут в регіоні. Ну, якщо не враховувати Німеччину, звичайно. Так, що там, ми вже, до речі, знову хочемо спати. Я так розумію, що після кожного маршруту нам потрібно виспатися. Ну, це нібито і логічно. Проїхали величезний маршрут, хочеться поспати. Хоча насправді ми недовго то їхали. Ну скільки там от... Десь годинку проїхали, поки ми лягли поспати, от як виїхали тільки з Нюрнберга. І тут їдемо вже близько... Так, не пущу тебе. Ой-ой-ой-ой, стоп. Я чуть ли не в'їхав. Ага, ясно. Ось, хтось теж вирішив не спустити. Я тому... Не пропустити, точніше, і... аварія. От тому що от так в'їжджають, в принципі, також мені інколи приходиться так в'їжджати, тому що ніхто не пропускає. І тут я би також міг би в'їхати в... автомобіль, який був попереду, тільки от встиг чуть-чуть звернути, і тому все нормально було. Ну, нібито на трасі їдеш собі спокійно, без проблем, а тут бах і все. І нібито якийсь затор. Хоча мені здавалося, що я заторможу швидше. Тормоза, до речі, ці вантажівки не дуже хороші, це я вже переконався. Але вона, з іншої сторони, добре розганяється, оскільки велика потужність двигуна, досить велика, якщо от порівнювати свого ж класу, от якщо всі автомобілі ось такого, можна сказати, як там економ-класу, як от ми дивилися по автосалонах різноманітних, ось, і ця вантажівка, цей трак, як їх називають, найкраща по потужності. Найбільше має кінських сил.
тому і розганяється без проблем швидесенько. От тормози досить-досить погано, досить погано. Потрібно там зарання подумати над тим, скільки вам потрібно місця для того, щоб затормозити. І ось ми вже у Відні. Так. Як завжди, ось ці стіни, мені не подобаються ці стіни, що вони закривають краєвид. Я маю на увазі не ті, а ті, що ззаді були. Так. Нам, напевно, треба буде зараз десь направо повернути, тому з'їдемо ось в цю полосу. Так, ми, звичайно, трішки негарно стали, оскільки ми стали на перехресті. Але тут нібито все рухається. Так, знову. Ой-ой-ой, знову котимося. Надіюсь, нікого ззаді не ранили. Рушати тяжко, тяжко, досить. Потрібно якось розраховувати. Ага, ми не тут, ми далі десь повертаємо, так? Тут у нас закрита дорога, ось наступний поворот наш. І ось ми і прибули. Якщо хтось буде, там, наприклад, тільки глянув перший раз відео по даній ігрості і питає, чому я там, наприклад, не паркуюся, я би паркувався, однак це досить багато часу займає. Ось у нас зазвичай серії по півгодини. От, наприклад, зараз останнім часом вони вже там виходять по 40-45 хвилин і більше півгодини мало хто... люди не завжди дивляться. Якщо ми візьмемо якийсь короткий маршрут, то я буду і паркуватися, а так, щоб довго час не затягувати, саме так. Отже, ми проїхали 504 години і витратили на це 16 годин часу. 16 годин часу – це тому, що ми спали. Якби ми не спали, це було б набагато швидше. Витратили 223 літри палива і отримали в підсумку 13 497 євро. І отримали вже 9 рівень. Давайте щось ми ще відкриємо. Що би нам відкрити? Я би хотів, можливо, ці ще вантажі якогось там незрозумілого класу, або, можливо, цінні чи обережні. Не хочеться оці поки що довгі і термінові. Довгі будуть тоді, якщо люди скажуть, от, роби довші серії, тоді та, тоді можливо. Або там, можливо, якщо в нас стріми раптово якось та з'являться. Я, напевно, візьму цінні вантажі. Ось. У нас буде ще одні цінні вантажі. І ми з'явилися у нашій вантажівці знову. Ну що ж, на цьому ми і завершимо нашу сьогоднішню серію по іграшці Euro Truck Simulator 2. Нагадую, що на каналі проходить конкурс, по підсумках якого ви зможете виграти іграшку Euro Truck Simulator 2. Велика вірогідність, що будуть розіграні ще якісь простенькі іграшки. Якщо багато людей, звичайно, візьме участь у конкурсі, то я ще щось там підкину. Тому беріть участь в конкурсі. Конкурс, якщо хтось спочатку не дивився, проходить у моїй групі у ВК. Посилання в описі. І підтримуйте канал, підтримуйте Україну мовний YouTube. Нагадую, з вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською. До нових зустрічей!